Вітаю. До лікарні Феофанії, де президент Зеленський лікується від COVID-19, приїхали кілька десятків учасників автопробігу. Вони висунули свої вимоги і їх чула кореспондентка «5» Ольга Калиновська. Вона на зв'язку зі студією. Олі, вітаю, чого вимагають мітингувальники? Вітаю, Ігоре. Трішки, напевно, поправлю, тому що не кілька десятків, а, напевно, до сотні було тут активістів, до сотні автомобілів приїхало сюди. І от, власне, хочу сказати, що зараз ми стоїмо на точці, пікова точка, де, власне, завершилась сама акція. Як ви зараз можете спостерігати, це такий собі плакат зелений з написом «ЗЕ». От саме такі плакати використовували «Слуги народу» під час виборчої кампанії. Саме такі плакати використовувались на білбордах під час президентської кампанії 2019. І на цьому от плакаті густо насипаний свіжий асфальт, і в ньому є кілька шматків асфальту уже давнього достатньо. Саме з такими подарунками, ліками, як назвали їх активісти, вони приїхали до Феофанії. Ці ліки для президента. Чому такі ліки? Саме тому, що саме з ковідного фонду, з фонду, який був спрямований на те, щоб лікувати українців від цього вірусу, 35 мільярдів гривень було спрямовано на будівництво та ремонт доріг. Нагадаю, що це про це заявив Ігор Уманський, колишній радник голови Офісу президента та колишній міністр фінансів. Саме тому такі ліки, такі подарунки привезли президенту під Феофанію, де він лікується. Зараз ми намагаємося вам показати дорогу, яка веде від лікарні Феофанія, і те, як учасники акції вже йдуть до своїх автомобілів, сідають і їдуть. Власне, близько години вони провели біля лікарні, було дуже багато виступів. Головна вимога, точніше, вимог насправді було кілька. Одна з головних вимог – це те, що президент фактично стимулював і змусив своїх депутатів з монобільшості ухвалити законопроекти, які би розблокували роботу НАЗК, Національного агентства з питань запобігання корупції, а також запустили роботу НАБУ. Давайте послухаємо, що говорили представники руху «Опору капітуляції» та ті активісти, які прибули сьогодні до Феофанії, прошу. Ми тут з вами згадуємо досягнення Революції Гідності. Наші друзі сидять по тюрмах. Мій товариш Андрій Антоненко, ріфмайстер, він вже більше 300 днів не може побачити свою родину. Хоча я не здивуюся, якщо завтра-післязавтра кожного з нас почнуть тягати вже за цю акцію на допити. Було Бог зна що, якийсь цирк, але крім простої одної це голосування законопроекту, який відновлює діяльність антикорупційної інфраструктури. Цього нема. У нас лишилося всього 4 пленарних дні. Втекти від політичної і кримінальної відповідальності Зеленському не вдасться. Не вийде втекти. Ні в Ростов не вийде втекти. Власне, крім того, що тут скандували «Зелю геть», а це уже, напевне, традиційне гасло для подібного роду зібрань, тут теж традиційно палили фаєри. Була дуже гарна і яскрава картинка біля Феофанії, і насправді учасники акції сподіваються, що Зеленський, якщо не почує їх, то принаймні побачить. Давайте подивимося. Все це супроводжувалось піснею групи гурту «Жадан і собаки», «Буваймо здорова, чорноброва», «Вова до Ростова». Ну, хто знає пісню, власне, сам може зрозуміти, які слова там є у цій пісні. Ну, на завершення цієї акції його учасники, представники руху «Опору капітуляції», закликали українців прийти 1 грудня під Верховну Раду України, де ще раз нагадати Верховній Раді їхні, фактично, зобов'язання, тобто розблокувати роботу НАЗК і не дати можливості Євросоюзу якимось чином скасувати безвіз або принаймні, скажімо так, затруднити шлях України до Європейського Союзу. Крім того, ці ж учасники зібрання під Феофанією закликали прийти також усіх небайдужих 6 грудня під апеляційний суд. Саме там буде відбуватися суд у справі Шеремета. І вони закликали підтримати Андрія Антоненка, який зараз знаходиться за ґратами
Також Юлію Кузьменко на цій акції оголосили, її чоловік Юлій Кузьменко, що на ній уже електронний браслет. Його одягли через те, що начебто Юля порушила умови свого арешту, скажімо так, коли вона змогла вільно пересуватися. І сьогодні тому вона не змогла бути учасницею цієї акції. Студія. Ольга Калиновська із Феофанії. Там завершується автопробіг за участі близько сотні, як каже Оля, учасників.